Мої вітання з вами Роман Крашенко. Це youtube канал Паненка, і це вже п'ятий випуск українців лізі конференції. Так буде один матч Ліги Європи. Але я думаю, що буде робити один матч Ліги Європи, там де Максим Толеверо. Давайте з нього розпочнемо, Максим Толеверо провів весь матч в запасі, а Ласка зіграв з тяубо Бохрест в нічі один Ось. І, будь ласка, буду свою подобайку. напиши якийсь приємний коментар, підпишіться. Не вистачає, буквально 20 людей, буде 500 людей на цьому каналі. Прекрасно, і будемо популяризувати український е, футбольний Ютуб-простіро, так можна сказати. Я таке підібрав класне слово. І давайте переходити до матчів Лігі. Конференції розпочнемо з матчу Пюніка з Єревану, який зустрічався проти Целії зі Словенії. Якщо не помиляюсь, зіграли з рахунком 1-0, перемогли е, єреванці. А в нас повернувся до складу Сергій Вакуленко і вже заробив жовту карточку. Там здається на 90 плюс третій хвилині. Заробив, провів весь матч на полі. А Сергій Братков провів весь матч на лаві запасних. Далі Литовський Паневежес, якого я вважав фаворитом в матчі проти Нюсенцю з Уельсом, Зіграли і програли з рахунком 3-0. А наш козак Карвацький провів весь матч на лаві запасних. Наступний наш матч на черзі це матч транзуспора проти Сент-Галену, зіграли чи 0, -0. нуль. Батаго поки що ще не дебютував за свою нову команду за турецький транзуспор. І провів весь матч, відповідно, на лаві запасник. Далі нас Фіорентина зустрілась проти Академії Пушка, що зіграв фантастичну таку перестрілку, там пів-пів-пав. І Давіда Хеа дебютував це для фанатів Манчестер Юнайтед. Ось дебютував за Фіорентину пропустив. три Гола і 3-3 зіграла академія Пушкаша. І Фаворов в цьому матчі, на жаль, не забивав, але провів на полі 82 хвилини і доволі непоганий. Матч він там провів. Далі розгромна перемога Омонії Кіперської, за яку виступав колись Орман Безус, а виграв вони... З рахунком 6-0 зіру за Азербайджану, де грає наш Ельдар Куліїв, він на 27 й хвилині заробив жовту карточку. І на 58-й хвилині його замінили. Він покинув поле і нічим, грубо кажучи, не відзначився. Ну, 6-0 прибили, я не знаю. Бували звичайно камбеки в кваліфікаційних етапах Ліги Конференції, Ліги Європи та Ліги Чемпіонів, але 6-0. Серйозно, ну не вірю. Якщо таке станеться, можете написати любе побажання. Ну таке не станеться. Зіра не відіграється, тому ОМОНі вже е, на. 99,9% вже грає в, в Лізі конференції. А ось переходимо до нашого зіркового, 100-мільйонного гравця Михайла Мудрика, який зіграв весь матч проти сервету, до речі, затримав оцінку 7,5. І тут нього такий момент. Я вам ставлю скріншоти, пробив, не влучив в ворота, трішки не пощастило михайську. І дуже дивно було те, що трансляцію матчу в Україні не можна дебати. І я вам навіть скажу більше, в Англії показував лише один медіаресурс е цей матч. І це дуже дивно, що е Челсі такий клуб АПЛ, там Анлі, у, там телеправа, і показує лише один, один ресурс в Англії. Ну це сильно. Але я думаю, зараз буде груповий етап, от, чи там як там оця Лігова швейцарська система, і ми будемо дивитися матчі Михайська і всіх наших українців, і буде все гудямба. І переходимо до матчу Криворіжського Кривбасу, який грав проти Іспанського Бетісу, і коефіцієнт був перед матчем на перемогу Кривбаса. 8, на перемогу Бетісу був 1-4. Всі розуміли, що Кривбас просто їде туристом в Кошице і потім через середину піде в Іспанію туристом. Але я десь вірив: ну, буду чесно, я вірив, тіпе, може за те, що такі оптимісти, стараюсь вірити в кожну нашу українську команду кожен рік, отак, коли Єврокубки, я так кожен рік, будь ласка. Пройдіть хоча б одну станцію ліку зберегти. Є так само вірю в Крибас. Крибасу, якщо брати минулі команди, які грали там Зорю, там Колос. Ну, ви поняли, ті, хто там займає третього по п'яте місце. Uh, завжди були претензії. бо такі дивишся. Гож, ей, камон, чуваки, ви граєте там проти Омоні, ви граєте проти Шахтар Караганди, ви там граєте проти ще якоїсь там херні, Спартак Тернава. Камон, типи, давайте зберіться, зберіть матч. А от на мою думку, до Крюбаса, ну, мінімальні мене претензії. Ну, Вони грали проти Вікторії Плезенка, збитий uh, колективчик, який вічно грає в Єврокубках, будь-які чи то Ліга Чемпіонів, чи то Ліга Європи, чи то Ліга Конференція, і Бетіс. Бетіс, який також uh, доволі симпатично грає в Єврокубках і там. Є зіркові гравці, які мають колосальний досвід в е іграх, топ-5 чемпіонатах Єврокубків. І на трасі хвилині вже пропустив кривбас. Е після удару здається, фекір пробивав. Е М Кліщук пробив, е відбив. І відбив так, що якраз перед Авіло. І дивно, що. Подібний гол був е Кліщука. Він пропустив е у матч проти Карпат, теж так відбив. І ніхто з захисників не підстрахував його. Він, так, він відбив паршиво, типу, але якось мають. Одне одного страхувати, не знаю. Ось. І тому пропустив цей перший гол. І якось Бетіс точки так: не скажу, що віддав матч, типу, ну, це тайм, точніше, перший. Але так, дав м'яч, нехай Крибас мучиться з м'ячом і реально Крибас мучився з м'ячом Ну, стільки браку в передачах, ну я такого давно не бачив від української команди. І десь, може, поспішали, знаєте, з рішенням, де приймали приймав там Бандейра, помилявся, Дібанго, десь там подавав, так не, не, не влучно подавав. І перш там завершився з за рахунком 1-0. Ось, і в другий тайм Кривбас пішов і завдав перший удар у площину на 53-й чи на якій хвилі на 53-х хвилині здається, він задав перший удар у площину. А на 58-й хвилині контратака. Родрі забиває і робить рахунок 2-0. І тоді Беттіс уже віддав м'яч, так. І там деякі контратаки робив. І Крибас намагався, щось там робив. Ну Там реально колосальний брак у виконанні гравців Криворізького клубу. І там навіть була така одна атака, коли вийшли вже е, свіжі гравці Крибасу. І здається, Пое е, йому дали передачу справа на лівий фланг, і в нього було так просір. Ну, реально був у нього в колосальний просір. Ну Без, без брехні, от реально в нього блядь був в колосальний просір, а чувак бере в вандаш і в м'яч, куди попало. Я такий дивлюсь, ну боже, ну як там? Ну як так можна? Я не знаю, типу. Е... Реально, до кривбаса, блин, тяжко щось прикупатися, коли ти бачиш, ну, про кого грає Кривбас. Ну, блядь, ну що ну, ти їм скажеш? Якби Кривбас розкотав Бетіс, то думаю, Динамо, що такі думають, дивились би, так говорили: так, так, так. Нам ще з ними грати в чемпіонаті України, бля. Нам ще треба буде з ними бодатися. А так, ну блять. Е, Ось тому, на жаль, не знаю, якщо в Іспанії вони зроблять якесь чудо. Можу зроблю якийсь овер а не знаю, що придумаємо таке підтримку кривбаса. Я вірю до кінця в Кривбаса, як не як треба вірити в український футбол. Хто як не українці, буде вірити в український футбол Бо в Європі, похую, чи є в нас футбол, чи немає. Ось, Тому якось так. Завтра вийде випуск з матчем Кубку України, і я надіюся, що буде сотні жаркування. Я якраз вирішив так перенести. Ось і ми заодно поговоримо вже про пари, які там будуть в, в одній восьмій фіналу Кубку України. Е, чекаємо вже матчі відповіді Там і реакцію на жеребкування зробимо цю універсальну. Ось яка там вийде. З вас з вами був Роман Кравченко. Вже пізня година, вже пів першого ночі. Ось випіть Подобайку за старання, за оперативність і до нових зустрічей. Мирної ночі і мирного ранку, мирного дня і мирного вам всього.